8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Миколаївські поліцейські випробували на воді новий патрульний катер. Судном UMC-600 транспортний парк головного управління Національної поліції Миколаївської області поповнився завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції України. Відтепер співробітники поліції мають змогу стежити за порядком в акваторіях області на сучасному водному транспорті. Днями президент України Петро Порошенко вручив миколаївським правоохоронцям сертифікат та новий плавзасіб. В Миколаєві відбувся урочистий спуск катера на воду. Випробували його на річках, що протікає через Миколаїв, Інгулі та Південному Бузі. Шестиметровий плавзасіб має двигун потужністю 200 кінських сил та розвиває швидкість до 90 км на годину. Керуватимуть ним 2-4 члени екіпажу. Був вручений президентом України катер UMS-600 Миколаївській області для підрозділу роботи на воді та повітряної підтримки. Цей підрозділ буде боротися зі злочинністю на всіх наших водних просторах Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 10 квітня, о 18:00 в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбудеться прес-конференція щодо прем'єри соціальної вистави для дітей та дорослих за мотивами одноіменної казки Олега Романчука «Соловейко з одним крилом». В спектаклі братимуть участь діти з інвалідністю. Одразу після конференції о 19:00 – початок прем'єри. На головній площі міста відбувся благодійний ярмарок. Всі виручені кошти підуть на лікування 9-місячного Анатолія Мойсеєнка. Сам хлопчик із Врадіївки – сліпий. І хоча лікарі в Дніпрі погодились зробити операцію безкоштовно, але потрібно ще 22 тисячі на імплант і рідохрусталику діафрагми ока та кератопластику. Це тільки за імпланти, тому що сама операція безкоштовно в Дніпрі буде відбуватись. Лікарі, дякувати Богу, погодились, аби зробити дитині безкоштовну операцію. Він народився і внаслідок пологової травми творилося це, проте є великі шанси, аби він зміг бачити. Для цього потрібно зробити операцію по пересадці роговиці і радужки. І збираємо от зараз цю необхідну суму на операцію. Миколаївські волонтери та просто небайдужі люди радо відгукнулись допомогти Анатолію. Понад 50 миколаївців доклали чимало зусиль. Випікали печиво, майстрували поробки та організували майстер-клас. Мар'яна Цимбал навчала дітей розфарбовувати розмальовки на незвичній основі. Ми малюємо розкраски на основі текстурної пасти. Ну, це дуже цікава техніка і дітям вона дуже подобається. Ми наносимо текстурну пасту, а далі діти розмальовують гуашкою потім оці малюночки. Воно є, для мене це важливе питання, тому що ми маємо допомагати. Ми маємо жити так, щоб приносити якусь користь. Серед волонтерів і 12-річний Ян Скачков. Хлопець варив мило, аби назбирати гроші на лікування 9-місячного Анатолія. Розповідає, про ярмарок дізнався через соціальні мережі і не зміг залишитись осторонь. Я допомагаю тим дітям, тому що якщо я допомагаю тим дітям, то я роблю добре для всієї України. І якщо Україна буде добре, то для всіх буде краще в ній жити. Я розумію, що цим дітям важко і я хочу їм хоч як-то допомогти. Під час ярмарку волонтери змогли зібрати понад 14 тисяч. Ще 5,5 тисяч назбирали трохи раніше. Загалом 19,5 тисяч гривень, завдяки яким хлопчик зможе побачити світ. Євгенія Голубова, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.